Вітаю, шановні радіослухачі. З вами Крим Реалії. Це спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Біля мікрофону працює Андрій Гевко, і сьогодні ми будемо говорити про потенційні перемовини Росії з Україною та про місце Криму в таких переговорах. Яким чином в нинішніх умовах можна деокупувати Крим? Які позиції сторін станом на зараз? І наскільки можливо укладення угод між Україною та Росією на сьогоднішній день? Про це все поговоримо буквально за кілька секунд. Тема дня. Зазначу, що на даний момент жодної офіційної інформації про початок перемовин між країнами немає. Втім, медіа та експерти роблять висновок, що такі перемовини можливі, зокрема за аналізом останніх заяв президента України Володимира Зеленського. Процитую одну з них за 31 липня. Більшість країн світу вважають, що на другому саміті міру повинні бути представники Росії, інакше ми не досягнемо потужних результатів. Я не хочу, щоб росіяни заблокували нам процес підготовки мирного плану. Ми його підготуємо, і він буде на столі. Якщо весь світ хоче, аби росіяни були за столом, ми не проти, тому що для нас важливо їх зупинити. Це не значить, що в цей момент ми будемо на кордонах 1991 року. Кінець цитати. Мається на увазі початок переговорів в рамках другого саміту миру. Водночас Зеленський уточнив, що такий сценарій повного відновлення територіальної цілісності до початку переговорів є справедливим, але це не означає, що він можливий лише за допомогою зброї. Також процитую заяву радника голови Офісу президента Михайла Подоляка в інтерв'ю радіо НВ. Російська пропаганда витрачає багато коштів на те, щоб створити враження на кшталт «війна йде, але ми готові до переговорів». Україна не готова до переговорів. Ні, Україна готова до переговорів. Це головний пункт, зазначив Подоляк. І з нами на зв'язку наш перший експерт Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Олександре, вітаю вас. Так, вітаю, добрий день вам. Олександре, ми слідкуємо за ситуацією на фронті. Попри повільне просування російської армії на сході України, яке, за даними ЗСУ, відбувається зі значними втратами, в цілому більшість військових аналітиків називають ситуацію між Україною і Росією на фронті патовою, оскільки для значних проривів обидві сторони поки що не мають належного ресурсу. Але якщо говорити про політичну площину, то яка зараз вагова категорія в Україні та Росії напередодні можливих перемовин? Захід нам постійно казав, останні декілька років, що Україна сама має вирішити, коли саме вона готова розпочати переговори, на яких саме умовах, і що Україна сама має бути ініціатором цього, тому що Росія в жодному разі, на думку наших західних партнерів, ініціювати такі перемовини не може, бо вона є агресором, а вимоги агресора, як відомо, це завжди вимоги ультимативні, і підписання вимог агресора – це, по суті, завжди капітуляція. І тому, якщо вже оцінювати, як виглядає Україна, як виглядає Росія, з точки зору наших західних партнерів, якщо ми так багато наголошуємо на тому, що ми готові до перемовин, хочемо перемовин і так далі, ми готові запрошувати Росію на саміт миру, значить, з точки зору України, ми готові заходити на ці перемовини хоча б з рівної з росіянами позиції. Але в той же час багато західних експертів і навіть деякі політики визнають, що все-таки Україна продовжує втрачати території, все-таки Україна, незважаючи на те, що ці втрати невеликі, не витримує поки що натиску російської атаки, російського наступу, і тому так чи інакше, але росіяни будуть в позиції тих, хто може щось вимагати. І росіяни досі не відмовилися від тих позицій, які були проговорені в так званому мирному плані Путіна. Тому якщо вже казати про те, чи дійсно Україна заходить на ці перемовини з позиції сили, це точно не є тією позицією сили, яку західні партнери хотіли, щоб ми мали на початок цих перемовин. Але знову ж таки, повторюся, вони точно не будуть нас відмовляти від них, тому що вони досі притримуються тієї позиції, що Україна сама має вирішити, в якому стані, в який момент ці перемовини мають початись. Олександр, ми розуміємо, що одним з найвпливовіших партнерів України є Сполучені Штати Америки. І чи можливі взагалі перемовини між Україною і Росією до завершення виборів в Сполучених Штатах? Те, що вони можуть початися до завершення виборів, це цілком імовірно. Те, що, в принципі, Україна наполягає на тому, щоб новий саміт миру пройшов до виборів, хоча якщо ми хочемо це робити в листопаді, то це буквально у нас перші 6 днів листопаду, коли ми маємо це зробити до того, як американці підуть на виборчі дільниці, це, звісно, завдання складне. Але нам треба також розуміти, що
з урахуванням різниці в наших позиціях з росіянами, з урахуванням того, що росіяни в ультимативній формі ставлять вимоги про нашу капітуляцію, здачу територій, навіть тих, які росіяни наразі не займають. Враховуючи те, що наша влада і, в принципі, наша загальна позиція полягає в тому, що ми не підемо на територіальні поступки, так як того хоче Росія, і так чи інакше це буде скоріше сценарій Мінську, коли ситуація така, яка вона є, але ніхто не визнає правомірності цієї ситуації. Виглядає так, що однією зустрічю, одним самітом це точно не обмежиться. Тому моє бачення таке, що цілком ймовірно, що перемовини почнуться до виборів президента США. Почнуться при більш-менш адміністрації, яка буде нам сприяти. Але чи закінчаться вони за один раз, я маю в тому великі сумніви. І для нас, по суті, велике питання полягає в тому, чи закінчаться вони до 20 січня 2025 року. Тому що ми знаємо, що в останні декілька місяців, поки президент діючий ще перебуває на посаді, а так званий президент-елект, тобто новообраний президент ще не може напряму впливати на ситуацію, президенти, які йдуть з посади, можуть ухвалювати достатньо рішучі, іноді навіть провокативні рішення. Тому, можливо, ідея полягає в тому, щоб почати ці перемовини і приходити до певного розуміння їх фіналу за той момент, поки американський президент ще може виносити рішення, і якраз той момент, коли він не буде особливо вже за наслідок цих рішень відповідальний, бо він скоро буде свою посаду покидати. От щодо виборів далі, ми навряд чи можемо стверджувати, хто з кандидатів, умовно, якщо можна вжити цей термін, вигідніший для України. Втім, зараз видання Time американського окреслило відносини Володимира Зеленського і віце-президентки США Камали Харріс, яка, ймовірно, стане новою кандидаткою від Демократичної партії, як доволі прохолодні. А з іншого боку, в своїй публічній площині кандидат від республіканців Дональд Трамп вважає, що Україна має поступатися територіями Росії заради досягнення миру. І от на цьому етапі з підвішеною ситуацією для України через американські вибори, наскільки політична воля Європи сильна, щоб перехопити лідерство по підтримці України? Ми бачимо, що європейці готуються до потенційного президентства Трампа. Але насправді вони, в принципі, готуються до того, що Америка не зможе бути лідером. Що Америка не зможе забезпечувати вільний світ західної демократії такою самою підтримкою, як це було до цього. І це, не зважаючи на Трампа, це може знадобитися навіть у випадку президентства Гарріс, яка явно сконцентрується на внутрішній політиці в перші декілька місяців, які явно треба буде вирішити питання з трампістами, які точно не визнають результати виборів, які явно доведеться займатися величезним конгломератом додаткових проблем, які не дозволять жодному американському президенту, по суті, бути активним в зовнішній політиці. Тому європейці готуються до того, що хочуть вони того чи ні, але їм доведеться перехоплювати це лідерство, їм доведеться працювати більше, їм доведеться відповідати, умовно кажучи, за свою безпеку. Їм доведеться самим розбиратися з потенційними російськими провокаціями, загостреннями, проблемами на українському фронті і так далі. Тобто так чи інакше, але європейці розуміють, що такий момент настане. Ось буквально за годину до нашого з вами включення я встиг побачити новину про те, що формується спеціальна комісія в межах Європейської комісії, яка має займатися якраз цією підготовкою. Формуються нові взаємозв'язки. Навіть самі американці готуються до того. Ми бачимо, як президент Байден переносить частину повноважень президентської гілки влади до Конгресу або до інших частин виконавчої влади. Тобто йде підготовка до того, що американців тут не буде. І старий добрий принцип роботи НАТО, що якщо виникає якась проблема, давайте просто подзвонимо американцям, цей принцип явно вже не буде працювати. І тому так чи інакше, але хоче того Європа чи ні, їй доведеться знайти в собі сили і перевести економіку на військові рейки, і покращити промисловість власну для виробництва більшої кількості снарядів, патронів, техніки і так далі. І доведеться мілітаризуватися. Бо якщо Європа цього не зробить, який би класний не був президент США, але Європа явно буде слабкою перед новими геополітичними викликами. А хто саме з країн, на вашу думку, має стати от з європейців в авангарді цієї підтримки України? Мені здається, в першу чергу такі амбіції, такі бажання висловлювала Франція. Ми бачимо величезне бажання Польщі. Не тому, що вони там люблять Україну чи готові нас так підтримувати, а тому, що вони бачать можливість для власного лідерства. Вже зараз польська армія є в п'ятірці найбільших армій країн НАТО. І в перспективі вона ставатиме ще більшою, ще більш спроможною оперативно реагувати на якісь обставини. І білоруські провокації, російські провокації і так далі. Також ми бачимо величезну активність нордичних країн.
і тих, що в ЄС, і тих, що поза ЄС, вони в принципі переважно в межах НАТО цю активність проявляють, але от формується певна така певна вісь того, що раніше Макрон і наше керівництво називали коаліцією сміливих та рішучих. Це не є якесь формалізоване об'єднання, але от якраз Франція, Польща, взагалі Центральна Європа, країни Балтії, країни Північної Європи. Мені здається, це є ті держави, які найбільше наголошують на необхідності радикальних кроків, і це є ті держави, які дійсно будуть робити щонайбільше для того, щоб і стримати російську агресію, і допомогти Україні. Олександр, я вас попрошу залишатися з нами на зв'язку. Ми зараз зробимо невеличку паузу і повернемось в ефір за кілька секунд. Важливі події на півострові, наслідки воєнних дій та життя кримчан. Усе найважливіше на Крим Реалії. Ми продовжуємо наш ефір, і зараз до нашої розмови підключається ще один гість. З нами Святослав Юраш, народний депутат України, солдат 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар», голова підкомітету з питань зв'язків і захисту прав та інтересів українців за кордоном в Комітеті з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Святославе, вітаю вас. Доброго. Вітаю вас. Пробачте за камеру, я ніби максимально її відтягнув від лиця. Все добре, знаю, ми розуміємо драматично. умови, в яких ви зараз включаєтесь. Просто хочеться зараз поговорити про, власне, потенційні перемовини між Україною і Росією з діючою ситуацією. Скажіть, от за вашу інформацію, розумію, що ви зараз безпосередньо не знаходитесь у будівлі Верховної Ради, але ви контактуєте з колегами. Наскільки взагалі у Верховній Раді зараз іде обговорення яких-небудь можливих переговорів між Україною та Росією до досягнення якогось миру або перемир'я тимчасового? І всюди, і в Верховній Раді в тому числі, але треба розуміти, що історія з переговорами і з можливістю миру залежить не від Верховної Ради, залежить від Кремля, і Кремль доволі чітко озвучив свою позицію, а саме того, що він хоче від України, а саме всього. Більше того, названі Путіном там передумови до того, що може бути чимось там, саме віддача йому повністю Запорізької області, Херсонської області, решти Донбасу і так далі. Це щось таке, на що ми, звичайно, що не можемо піти навіть близько. І, в принципі, історія з переговорами, по неї сенсу говорити мало, тому що ми знаємо, як Росія до переговорів ставиться і що вона робить з їхніми наслідками. Ми з Росією вели переговори всі 8 років між вторгненням 2014 року до повномасштабної війни, і в результаті цих переговорів ми отримали повномасштабне вторгнення. Саме через це в мене завжди буде скепсис до переговорів з російською стороною. От окремі країни на кшталт Китаю і Туреччини, вони пропонують свої так звані мирні плани, які, в принципі, більше за все схожі на просто замороження конфлікту на діючих позиціях. Скажіть, наскільки така ситуація прийнятна чи неприйнятна і взагалі вигідна чи невигідна для України? Для України війна на рік, перемир'я, мир на рік – це не мир. Тобто треба розуміти, що якщо ми хочемо зміняти перемир'я на те, що за рік, за два ми знову будемо вв'язані в ту ж саму війну з Росією, це неприйнятно, звичайно, що для мене і для багатьох колег в парламенті. Якщо ми говоримо про мирний процес і мирні переговори, то ми розуміємо, що багато елементів того, що можливо було, є і буде там плануватися для цього діалогу, це щось таке, що не в ефірі обговорювати, але є червоні лінії, які я вам озвучив, звичайно, що це поступки територією, це поступки суверенітетом, не за те вмирали і вмирають і вмиратимуть українці, щоб Україна розпрощалася з тим чудом, яким ми отримали в 91-му році своєї державності. Скажіть, на вашу думку, як посилити позиції України перед будь-якими можливими перемовинами? І взагалі, от ви, як людина, яка безпосередньо знаходитесь у війську, чи достатня зараз військова допомога від союзників, щоб посилити позицію України на фронті? Коли ви воюєте з найбільшою країною в світі, апріорі будь-яка допомога недостатньою. Тим більше, коли ваш опонент настільки пристрасно взявся за знищення вашої державності, тут ніякої перемоги не є достатньо. Якщо ми говоримо про історію з ситуацією з переговорами в принципі, то треба розуміти, що
далі буде тяжче, далі буде важче. І в нашому контексті той аргумент, який в нас є, а саме те, що зробили в нас Швейцарії, як не як форум, в якому зібралось понад 100 країн і організацій, це вже показовий аргумент для того, що той план миру, який буде план України. І на нашій стороні більшість світу. Пане Святославе, питання на заключення. Не можемо не згадати Крим. Росія дуже сильно за нього чіпляється в усіх своїх заявах, говорячи про те, що територія Криму, в принципі, повернення Криму, деокупація навіть не обговорюється. Наскільки, на вашу думку, чи от за вашими спостереженнями, Україна також принципова в цьому питанні, що Крим треба повернути і все? Принциповішого і не випадково якраз перед повномасштабною війною проводилися різноманітні в Києві форуми, які обговорювали питання Криму і запрошували представників різноманітних саме до обговорення деокупації. З Криму все почалося, в Криму все завершиться. Якщо ми говоримо просто по кримській історії, для мене та чи не всіх депутатів Верховної Ради, які клялись на Конституції, коли приймали присягу депутатську, втромбоване питання територіальної цілісності України, і Крим є частиною України, тут немає обговорення. Дякую вам дуже, пане Святославе. Я хочу сказати, що з нами на зв'язку був Святослав Юраш, народний депутат України, солдат 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар». Ми продовжуємо наш ефір і повернемося в ефір буквально за кілька секунд. Україна в центрі уваги. Нагадаю, що у нас в гостях по скайпу Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Олександре, таке до вас питання. Ми говорили щойно з паном Святославом, в тому числі про різні мирні плани, які пропонують країни. Китай і Туреччина, як я казав, пропонують посередництво в мирних переговорах, але фактично пропонують замороження конфлікту. Наскільки взагалі для України така ситуація, на вашу думку, прийнятна, оскільки в 2014 році конфлікт заморозили і до реальної деокупації території на момент 22-го року це так і не призвело? Насправді так чи інак, але заморозка, от як ви правильно сказали, це те, що є прийнятним варіантом як для наших опонентів, так і для наших багатьох партнерів. Це той варіант, який проштовхують так звані незалежні медіатори, які намагаються презентувати себе дипломатичними посередниками. Це і Саудівська Аравія, Туреччина, Китай намагається вмазатися в цю категорію, максимально показуючи себе нібито нейтральною стороною в цій війні, хоча ми всі розуміємо статус відносин КНР та Російської Федерації. Але це та заморозка, яка знову ж таки ставить нас в ситуацію підготовки до наступної війни. Це абсолютно макіавелівська політика, яка визначає, що будь-який мир – це є підготовка до наступної війни. Тому що росіяни явно не зупиняться. Без членства України в НАТО ми не можемо гарантувати того, що початку нової війни не буде. Без ядерної парасольки і без повноцінної співпраці з нашими західними партнерами ми не можемо гарантувати, що Росія не задіє весь свій збройний і політичний потенціал, щоб нас задавити. А тому все залежить від того, як така передишка, умовно кажучи, такий новий собі мінський формат, бо по суті умови будуть дуже схожими на те, що ми мали до того, як він буде реалізований, що в Москві, що в Києві. Москва явно не збавить обороти власної військової промисловості, Москва явно не збавить обороти мобілізації власного населення, вона явно буде постійно в стані бойової готовності продовжити цю війну. І незважаючи на те, що будуть домовленості про певне припинення вогню, ми пам'ятаємо останні припинення вогню, коли росіяни ні на день не зупиняли обстріли українських позицій, так чи інакше цей режим порушували. Тому, якщо вже ми говоримо про те, що умовна заморозка, створення лінії розмежування по лінії бойового зіткнення, взаємне невизнання територіальних претензій, яке точно буде там вказано. Якщо це той сценарій, до якого нас штовхають, то паралельно з ним має йти багато супутньої роботи. Має йти робота по продовженню євроатлантичної інтеграції України. Це вступ в НАТО, це вступ в ЄС. Має йти робота по розширенню мережі наших контактів із потенційними партнерами, які готові надавати нам безпекові гарантії. Це так званий проміжний варіант до вступу в НАТО. Має продовжуватися робота в плані підписання двосторонніх безпекових домовленостей, які мають нам давати завірення в постачанні зброї, в постачанні технологій, в грошовій і фінансовій допомозі. Тобто це має бути комплексне рішення. Бо
після, умовно кажучи, гірше, ніж програти війну, є програш миру. І якщо це умовне перемир'я, якщо до нього все-таки схилять Україну, якщо все-таки поставлять нас перед фактом, що так чи інакше, але з Росією до кінця цього року ми маємо вийти хоча б на домовленість умовно Мінську-3, Мінську-4, то це буде той час, який ми маємо використати, який має нам зробити можливим неповторення російської агресії. От хочеться, власне, теж уточнити, Росія від початку 91-го року порушила, напавши на Україну, цілу низку договорів, наскільки взагалі з нинішнім керівництвом Росії, з повною вертикалю, ми навіть не говоримо про президента Росії Володимира Путіна, на згал про керівництво Росії як інституцію, наскільки взагалі можна заключати які-небудь договори і наскільки ним можна довіряти, що гарантуватиме Україні, що, наприклад, якщо війна зупиниться завтра, післязавтра не буде нової? Гарантувати нам може це лише повноцінний захист, повноцінні гарантії безпеки від наших західних партнерів. Коли ми говоримо про повноцінні гарантії безпеки, ми не говоримо про двосторонні безпекові домовленості. Там гарантій нема. І треба це постійно повторювати, що це просто безпекові домовленості на розвиток українського ВПК, на розвиток української промисловості, на розвиток української економіки і спроможності нас захищати самих себе. Це умовний, те, що називається колегами ізраїльський сценарій, коли нам дають зброю, технології, гроші, але не дають жодних гарантій, не дають вступу в НАТО. І в такій ситуації єдиною гарантією неповторення російського вторгнення, російської агресії буде, по суті, членство України в НАТО. Бо як би росіяни не розказували, що вони готові, хочуть воювати з НАТО, вони не готові, не можуть і не хочуть. І це є доведений факт. І це є абсолютно зрозуміла ситуація, тому росіяни дійсно не будуть готові воювати з Україною, коли Україна буде частиною НАТО. Хоча довіри до статті номер 5 Вашингтонського договору з кожним роком все менше, але також в мене і нема переконання, що Росія захоче перевіряти межі застосування статті номер 5. І тому ми стаємо перед доволі складним, по суті, навіть історичним вибором, коли західні партнери, якщо вони все-таки матимуть більшість так званих україноскептиків, якщо все-таки піде розчарування в можливості України відвоювати власні території, тоді ми знову з вами натикаємось на так званий сценарій Кіссінджера, нині вже покійного, який він пропонував буквально 1,5-2 роки тому. Він казав, що Україну потрібно приймати в НАТО, він це казав одразу після Харківського контрнаступу, але з його точки зору Україну потрібно було приймати в НАТО, аби Україна не продовжила відвоювання території і не піднімала питання Криму. І якщо українська влада, і в першу чергу український народ будуть готові на такі умови, що ми, умовно кажучи, вступаємо в НАТО зі збереженням нашої незалежності і територіальної цілісності в тих кордонах, які будуть на момент вступу, а питання відвоювання території виходу на кордон 91-го року відкладається в довгий ящик там на десятиліття-два. Якщо ми будемо згодні на такі умови, то відповідно це якраз те, що, як я вважаю, наші західні партнери готові будуть нам надати. Але знову ж таки постає питання, чи готові ми до такого, умовно назвемо це болючим консенсусом. Ну, то, власне, схожий план пропонував колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Він його пропонував ніби як для Дональда Трампа, але там теж говориться про те, що Україні буде простіше вступити в НАТО і в ЄС, але Україна виходить не на кордон 91-го року, а на лютий 2022-го. І виходить, що тут так само, от як ви сказали, Крим знов залишається поза дужками, тому що росіяни дуже принципово тримаються за Крим, але в цьому ж є не тільки якась там, скажімо, сакральна, як її любить називати Володимир Путін, значимість Криму для росіян, а в тому, що це насправді важлива геополітична точка, це вихід до двох морів, це можливість отримати на Чорному морі велику стратегічну військову базу, що в принципі Росія і зробила. На вашу думку, чи готова буде Україна погодитись на відмову саме від Криму за будь-яких умов? Мені здається, як би там не складалися умови, але юридично відмови від своїх територій українська влада оформлювати не буде. Тобто, знову-таки, ми повертаємось до того питання, що ми не будемо визнавати контроль росіян на цій території, ми не будемо визнавати окупаційну владу, ми не будемо визнавати документи, в'їзд і так далі. Але це, на жаль, наразі не завадить росіянам продовжувати втілювати власну окупаційну політику на цих територіях. Тобто, це вже те, що, знову ж таки, в наших колах називається хорватський сценарій. Бо, згадайте, Хорватія також не визнавала втрати власних територій. Але 20 років майже жила з розумінням того, що
ці території повернути буде неможливо. І лише через 20 років в результаті швидкісних військових операцій вона змогла відновити над ними контроль. Тобто питання визнання Україною втрати території, я не думаю, що буде ані для росіян, ані для наших інших опонентів, ані навіть для наших союзників, що воно буде принциповим. Бо питання юридичного визнання зовсім ніяк не буде впливати на те, що росіяни все рівно продовжать здійснювати контроль над цими територіями. Олександре, я вас попрошу ще залишатися з нами на зв'язку. До нас зараз підключається Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Рефат ага, вітаю вас. Доброго дня. Рефат ага, от в контексті того, що ми зараз обговорюємо можливість переговорів між Україною і Росією, і в кількох мирних планах від як і східних, так і західних країн, зокрема там Китай, Туреччина і колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, Крим ніби як виноситься за дужки, всі говорять про кордони лютого 22-го року. Тим часом Україна от за останні десятиріччя окупації Криму проробила насправді доволі велику роботу для того, щоб підсвітити проблему і власне окупації Криму, і репресій проти кримсько-татарського населення. Наскільки важливо буде Україні і наскільки можливо зберегти питання Криму як принципове в будь-яких можливих майбутніх переговорах? Ну, якщо говорити про ймовірність переговорів, то зараз можна відмічати про те, що, скажімо, ніхто не виключає можливих переговорів. Більш того, є якесь тяжіння до переговорів, бо зрозуміло, що всі відчувають відповідні проблеми, і світ якось швидко хоче вийти з цієї глобальної кризи, але треба погодитися з тими, хто говорить про те, що реальних передумов для того, щоб завтра сісти за переговори, за стіл переговорів, таких реальних передумов немає. І тому на тлі того, що очікуються переговори, в той же час експерти прогнозують ескалацію військових подій, бо, скажімо, Росія захоче посилити свої позиції. Зрозуміло, що і нам також треба демонструвати собі і світові можливості у воєнній сфері. Що стосується тих варіантів, яких дуже багато, мені здається, я сьогодні, не я, а сьогодні не існує жодного варіанту, який в якійсь мірі міг би влаштовувати українську державу. Зупинитися на позиції лютого 2022 року, а що тоді з Сходом, тобто Донецькою, Луганською областями, Крим ви зараз озвучили, але не тільки ж зупинитися на позиції 2022 року, жодного НАТО, жодних реальних гарантій безпеки українській державі. І от такі варіанти, які озвучуються, вони просто не то, що неприйнятні. Якщо і допустити, що хтось з українських політиків може сісти за стіл переговорів з подібними варіантами перемир'я, я передбачаю, що значна частина суспільства українського, в мене немає таких соціологічних даних, але я думаю, не менш ніж 1/3 просто постане проти таких умов для переговорів. Рефат ага, таке питання. Анонсували, що цього року пройде ще один саміт Кримської платформи. Він найімовірніше за все пройде в Латвії, якщо я не помиляюсь. І на початку, коли Кримську платформу засновували, це було до повномасштабного вторгнення, говорилося про мирні рішення, про деокупацію Криму дипломатичним шляхом. Чи буде зараз Україна вимагати від партнерів, які підписалися під меморандумом Кримської платформи, більш рішучих дій і більш принципової позиції всієї коаліції по деокупації Криму і повернення його до складу України? І цього року вже четверте Кримська платформа відбуватиметься 2 етапи. Це саміт керівників країн-членів Кримської платформи. Це відбудеться у Києві. Зараз ще невідома точна дата, але, скоріше всього, це буде не в серпні, а трошки пізніше. І другий етап, і ви про це сказали, це парламентський вимір Кримської платформи. Він планується
до проведення в Різі, Латвійській Республіці. Щодо вашого питання, дійсно, під час декларації Кримської платформи, яка була підписана у серпні 2021 року, тобто до повномасштабної агресії Росії проти України, там визначалося, що звільнення Криму відбудеться шляхом мирних переговорів з Російською Федерацією, але вже з другої зустрічі, починаючи від серпня 2022 року, були дуже чіткі, жорсткі, я б сказав би, позиції всіх наших партнерів, які на тлі тих руйнувань і тисячів і тисячів загиблих життів українців в результаті повномасштабного вторгнення російських військ на материкову частину України. Оця позиція, мені здається, не може тепер знову ж так різко змінюватися і знову пропонувати якісь тривальні переговори щодо Криму або виключення військових дій задля звільнення Криму. Взагалі, мені здається, що ця тема переговорів – це є в якійсь мірі випробування послідовності у міжнародній політиці. І я собі не уявляю ані Кримську платформу, ані можливі ці круглі столи, чи конференції, чи форуму миру, в яких позиція країн буде абсолютно протилежною тим, тим твердженням, які озвучувалися в 2022, 2023 і поточному році. Тобто в міжнародній політиці така непослідовність, вона не менш руйнуватиме міжнародний порядок, ніж такі брутальні порушення міжнародного права, які зараз відбуваються з боку Російської Федерації. Дуже вам дякую, Рефат Ага. Я нагадаю, що до нас включався Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. З нами на зв'язку залишається Олександр Краєв. Олександре, є таке питання до вас стосовно взагалі позиції Росії. Я хочу процитувати аналітику, яка сьогодні зранку вийшла колеги вашого політолога Вадима Денисенка. Він говорив про великий обмін, який відбувся між Росією та країнами Заходу в плані політичних в'язнів, тобто там, де були звільнені частини співробітників ФСБ, потрапили назад до Росії, були звільнені американські журналісти. Просто в його цитаті він писав, що Путін домагався того, щоб посіяти в Сполучених Штатах хаос і сварки, і для того, щоб показати, що от Росія, вона готова до переговорів, а Україна ні, скажімо так, пом'якшити свою позицію на загал перед світом. Я вас попрошу не стільки прокоментувати цей аналіз, а от на вашу думку, цей великий обмін, дійсно Росія намагалася створити якусь ширму чи вигляд готової до переговорів держави, чи це процес, який абсолютно не стосується і буде йти в обхід взагалі українського питання? Насправді це абсолютно паралельний процес, і якщо ми кажемо конкретно про обмін тих заручників, а буквально вони були заручниками, яких тримала в себе Російська Федерація, це ми говоримо і про дипломатів, і про американських журналістів, і про представників опозиції. Це той процес, що ще задовго до повномасштабного вторгнення. Просто треба розуміти, що під час повномасштабного вторгнення російська агентура на Заході максимально активізувалася, і тому в Заходу з'явився достатньо великий обмінний фонд, щоб нарешті провести таку процедуру. Воно напряму не пов'язано ніяк з питанням підтримки України, з питанням взагалі України, переговорів наших з росіянами, але те, що російська пропаганда, те, що російські політики і дипломати будуть намагатися використати це проти нас і продемонструвати, що нібито от якраз Росія готова до перемовин, якраз на цьому прикладі узгоджувати свої позиції з іншими і вказувати на те, що лише Україна нібито не хоче цих перемовин. Це абсолютно доведений факт. Тобто прямого зв'язку причинно-наслідкового тут нема, але те, що Росія буде намагатися провести цю кореляцію, мені здається, це 100%.
Пане Олександре, питання на заключення. Україна зараз розширює свої дипломатичні зв'язки, зокрема, намагається в тому числі мати більш стабільні, більш близькі відносини з країнами Африки, Південної Америки. Якщо підсумувати все, про що ми сьогодні говорили, скільки ще треба проробити роботи українській дипломатії, українській владі, окрім військового аспекту, саме в політично-дипломатичному варіанті, щоб вступити в потенційні переговори з більш сильної позиції? В першу чергу нам потрібно розуміти, що як тільки ми вступаємо в переговори, Захід не почне обмежувати підтримку. Що наші партнери не почнуть зменшувати постачання зброї, ресурсів, грошей, політичної підтримки і так далі. Що, мовно кажучи, початок перемовин не буде для них сигналом припинити тиск на Росію і припинити підтримку України. Бо таке побоювання дійсно існує. Є політичні еліти на Заході, які, в принципі, готові були б це зробити саме таким чином. А тому наше головне завдання – максимально гарантувати те, що цього не станеться. Шляхом підписання якраз двосторонніх безпекових домовленостей, інших контрактів, гарантійних термінів і так далі і тому подібне. Це раз. Друге, нам потрібно розуміти, що паралельно з початком цих перемовин ми починаємо переговори про посилення нашої співпраці з НАТО, і ми продовжуємо рухати тему нашого вступу до НАТО. Тому що Росія буде явно розкачувати на переговорах тему нейтрального статусу України. А як ми розуміємо, нейтральний статус України, якщо ми завершимо ці перемовини якимось припиненням вогню, і ще й залишаємось в нейтральному статусі, ми відкриваємо Росії шлях до повторення цієї агресії в найближчі терміни. А тому паралельно із перемовинами з росіянами мають іти такі ж само активні перемовини з Північно-Атлантичним альянсом для того, щоб Україна максимально оперативно рухалася до вступу у НАТО. Це другий. І третє, що також для нас дуже важливо, ми потрібні розуміти, що лише участю Заходу ми тут не обмежимося, тому що Захід для Росії загрозливий. Росія не буде сприймати щось, де патронує, модерує або приймає участь Захід. Необхідна також готовність інших гравців, скажімо, того ж самого Китаю, який за визнанням Заходу є єдиною країною, що може впливати на рішення, що ухвалюються в Кремлі. Необхідна його готовність також бути як мінімум спостерігачем і стороною цих переговорів. А цю готовність ми, в принципі, вже почули під час останнього візиту пана Кулеби до Пекіну. Дуже вам дякую. Нагадаю, що гостем з нами сьогодні протягом всього ефіру був Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». І ми будемо завершувати за пару секунд. Це вся інформація на сьогодні. В студії для вас працював Андрій Гевко. Підписуйтесь на Крим Реалії, ставте лайки нашим відео, підписуйтесь на те, щоб дізнаватися, коли виходять нові випуски, але будьте обережними з лайками і поширеннями наших відео в соціальних мережах, оскільки в Росії та на окупованих нею територіях Крим Реалії визнані небажаною організацією. Кримчани мають право знати. Для вас працював Андрій Гевко. На все добре.